Кількадесят людей у черзі до Харківського обласного центру служби крові. Здам кров і обов'язково ця кров буде воювати проти окупантів. Ельшан – азербайджанець, народився і виріс в Грузії, а останні 30 років живе в Україні. Я патріот України. У мене батько воював тут, під Харковом, у 43-му. Захищав. І ми будемо також захищати. Вони не лише тут були, вони в Грузії таке витворили, вони в Азербайджані таке робили. Потрібно їм жирну крапку поставити, щоб вони нарешті зупинилися. Майбутній донор дочекався реєстрації. У нього беруть кров для перевірки. А вже після цього починається забір. Серед присутніх і донори зі стажем, і новачки. Не страшно, воно трошки неприємно, але ще нічого страшного. 21-річна Наталія, щоб здати кров, взяла вихідні на службі. Спочатку повномасштабного вторгнення вирішила, що потрібно щось робити. Пішла до лав Збройних сил. Наталія усвідомлює, її кров допоможе комусь одужати. Важливо долучатися, бо банки крові дійсно цього потребують. Втрати крові надзвичайно великі. Якщо ви здасте кров, це, скоріш за все, врятує комусь життя. Просто пару годин вашого часу врятують комусь життя. Чиє життя врятує і кров Марії. У жінки рідкісна група, четверта негативна. Як кажуть, що кров теж може воювати, я не можу піти на фронт, але я можу воювати тут, і я дуже сподіваюся, що моя кров знадобиться якомусь бійцю, у якогось теж така негативна кров і така рідкісна. Загалом здати кров прийшло більше 200 людей. Домовилися зробити це заздалегідь в інтернеті. Один із відомих телеграм-каналів якраз і був ініціатором такої акції, щоб донори долучилися і рятували життя бійцям і всім постраждалим цивільним, які знаходяться в зонах бойових дій. Донорів приймають у підвальному приміщенні задля безпеки. Перенести під землю весь технологічний процес тут вирішили після одного з ворожих обстрілів. Також для зручності донорів у закладі організовують виїзд операційних бригад. У нас досить розвинута зараз робота виїзними бригадами, тобто ми їздимо майже у всі райони області. З одного боку для того, щоб поповнити дефіцит крові, а з другого боку для того, щоб все-таки наблизити людей і дати їм можливість здати кров і врятувати життя. У закладі додають, потрібна вся кров, але найбільше дефіцитною є перша група з негативним резус-фактором. Ольга Куріленко, В'ячеслав Душка, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.